День героїв вшанування українських рятувальників. День рятувальника в Україні – це день національної гордості. Це день, коли ми вшановуємо хоробрих чоловіків та жінок, які присвячують своє життя порятунку інших. Це рятувальники, пожежники, парамедики. Це герої, які біжать назустріч небезпеці, коли інші тікають. Цей день, який щорічно відзначається 17 вересня, є даниною їхній мужності та самовідданості. Це момент, щоб визнати жертви, які вони приносять, ризики, на які вони йдуть, та непохитну відданість, яку вони демонструють, захищаючи свої громади. Вони – щит, що захищає Україну. У цей день ми висловлюємо нашу найглибшу вдячність. Ми дякуємо їм за їхню невтомну працю, непохитну відданість та незламний дух. Їхня хоробрість надихає всіх нас. Їхня служба забезпечує нашу безпеку. Вони – втілення надії. Вартові безпеки – життєво важлива роль рятувальників. Рятувальники – це основа системи реагування на надзвичайні ситуації в Україні. Вони першими прибувають на місце події, коли трапляється лихо. Вони витягують тих, хто вижив, з-під завалів, гасять палаючі пожежі та надають критично важливу медичну допомогу. Вони – вартові нашої безпеки. Державна служба України з надзвичайних ситуацій або ДСНС відіграє ключову роль у координації цих зусиль. Вони є центральним вузлом, нервовим центром, який забезпечує швидке та ефективне реагування на будь-яку кризу. Вони – організатори, стратеги, лідери у скрутні часи. Від стихійних лих до техногенних катастроф рятувальники завжди напоготові. Вони навчені справлятися з широким спектром надзвичайних ситуацій – від повеней та землетрусів до пожеж та промислових аварій. Вони – завжди пильні захисники нашої країни. Хоробрість під обстрілами, рятувальники під час війни. Триваюча війна додала ще один рівень складності та небезпеки до роботи українських рятувальників. Тепер вони стикаються з додатковою загрозою обстрілів, бомбардувань та інших форм насильства. Проте вони продовжують виконувати свої обов'язки з непохитною мужністю та рішучістю. Вони невпинно працюють над евакуацією цивільного населення з районів, охоплених війною. Надають медичну допомогу пораненим та розчищають завали зруйнованих будівель. Вони – рятівне коло для тих, хто потрапив під перехресний вогонь, промені надії в морі відчаю. Вони ризикують власним життям, щоб врятувати інших, часто працюючи в надзвичайно складних умовах. Вони стикаються з жахами війни віч на віч, але залишаються непохитними у своїй відданості захисту своїх співгромадян. Вони – справжні герої. Вшанування мужності, слова вдячності та підтримки. У День рятувальника українці з усіх верств суспільства висловлюють свою щиру вдячність цим хоробрим чоловікам та жінкам. Слова подяки, вдячності та підтримки лунають з усієї країни, що свідчить про глибоку повагу та захоплення, які вони відчувають до своїх рятувальників. «Дякуємо за вашу службу», – кажуть вони. «Дякуємо за вашу жертву». Дякуємо, що ви наші герої. Ці прості слова несуть глибокий зміст, висловлюючи колективну вдячність нації за мужність та відданість своїх рятувальників. Політики, знаменитості та звичайні громадяни разом приєднуються до хору вдячності. Вони визнають неоцінений внесок рятувальників у безпеку та захист України. Вони – невідомі герої, тихі охоронці, які захищають нас усіх. Розділ 5. Спадщина служіння. Історія Дня рятувальника. День рятувальника був встановлений у 2008 році тодішнім президентом Віктором Ющенком. Це було офіційне визнання життєво важливої ролі, яку відіграють рятувальники у захисті громадян України. Це був день, щоб вшанувати їхню службу, їхню жертву та їхню непохитну відданість обов'язку. Дата 17 вересня була обрана, щоб співпасти зі святом святого великомученика Созонта – покровителя рятувальників. Це додало духовного значення цьому дню, пов'язавши його з давньою традицією служіння та самовідданості. Відтоді День рятувальника став важливим національним святом, днем, щоб відзначити мужність та відданість українських рятувальників. Це день, щоб згадати їхні жертви та підтвердити нашу відданість підтримці їхньої життєво важливої роботи. Розділ 6. Важливість готовності. Підтримка наших рятувальників. Важливість рятувальних служб неможливо переоцінити.
Вони – перша лінія захисту від лих, як природних, так і техногенних. Вони – ті, хто стоїть між нами та хаосом. Охоронці, які захищають нас від шкоди. Підтримка наших рятувальників означає інвестування в їхню підготовку, оснащення їх найсучаснішими технологіями та забезпечення їх ресурсами, необхідними для ефективного виконання своєї роботи. Це означає визнання їхньої цінності та надання їм підтримки, на яку вони заслуговують. Це також означає сприяння культурі готовності в наших громадах. Це включає навчання нас самих про ризики стихійних лих, розробку планів дій у надзвичайних ситуаціях та вжиття заходів для пом'якшення потенційних небезпек. Працюючи разом, ми можемо створити безпечнішу та стійкішу Україну. Розділ 7. Вдячність нації. Подяка хоробрим рятувальникам України. У цей день рятувальника дозвольте нам висловити нашу найглибшу вдячність хоробрим чоловікам та жінкам, які ризикують своїм життям, щоб захистити наше. Вони – втілення мужності, самовідданості та відданості. Вони – справжні герої України. Дякуємо за вашу непохитну службу. Дякуємо за ваші невтомні зусилля. Дякуємо, що ви є щитом, який захищає нашу країну. Ваші жертви ніколи не будуть забуті. Ми шануємо вашу хоробрість, вашу відданість та ваш незламний дух. Ви – причина, чому ми можемо спокійно спати вночі, знаючи, що хтось завжди поруч, щоб захистити нас. Ви – надія, що сяє крізь темряву. Розділ 8. Герої щодня. Відповідь на поклик. Щодня українські рятувальники відповідають на заклик до служби. Вони реагують на автомобільні аварії, пожежі в будинках, медичні надзвичайні ситуації та безліч інших ситуацій, де потрібні їхні навички та досвід. Вони повсякденні герої, які роблять наші громади безпечнішими. Вони не вагаються, ставлячи себе під загрозу, чи то рятуючи когось із палаючої будівлі, пенса, чи надаючи медичну допомогу на місці аварії. Їхня відданість допомозі іншим непохитна, а їхня хоробрість надихає всіх нас. Вони працюють довгі години, часто в стресових умовах, але завжди зберігають професіоналізм та витримку. Вони – спокій у бурі, тверда рука, яка веде нас у складні часи. Вони – втілення стійкості. Розділ 9. Навички та відданість. Як стають рятувальником? Щоб стати рятувальником, потрібно більше, ніж просто фізична сила та мужність. Це вимагає унікального поєднання навичок, навчання та відданості. Це вимагає глибокого розуміння процедур дій у надзвичайних ситуаціях, медичних методик та стратегій порятунку. Рятувальники проходять суворі навчальні програми, які готують їх до широкого кола сценаріїв. Вони вчаться, як витягувати людей із зруйнованих будівель, надавати першу допомогу, боротися з пожежами та поводитися з небезпечними матеріалами. Вони постійно вдосконалюють свої навички. Але крім технічної експертизи, саме відданість та співчуття справді відрізняють рятувальників. У них є щире бажання допомагати іншим, глибоке почуття емпатії, яке спонукає їх ризикувати власним життям, щоб врятувати інших. Це серце рятувальника. Розділ 10. Надія під час кризи. Вплив рятувальників. Під час кризи рятувальники – це промені надії. Вони ті, хто приносить порядок у хаос, надаючи втіху та допомогу тим, хто її потребує. Вони – заспокійлива присутність, яка нагадує нам, що ми не самотні. Їхнє прибуття на місце надзвичайної ситуації приносить відчуття полегшення, відчуття, що допомога вже в дорозі. Вони пропонують відчуття безпеки в моменти невизначності, нагадування про те, що навіть у найтемніші часи все ще є надія. Вони – ті, хто допомагає нам зібрати уламки після лиха, надаючи підтримку та керівництво, коли ми відбудовуємо своє життя. Вони – втілення стійкості, символ нашої колективної сили перед обличчям лиха. Розділ 11. Майбутнє стійкості. Інвестування в рятувальні служби України. Інвестування в рятувальні служби України – це інвестиція в наше майбутнє. Це зобов'язання будувати стійкішу країну. Країну, яка краще підготовлена до будь-яких викликів, що постануть перед нею. Це означає забезпечення наших рятувальників найкращою можливою підготовкою, обладнанням та ресурсами. Це означає забезпечення їм підтримки, необхідної для ефективного та безпечного виконання своєї роботи.
Це означає визнання їхнього неоціненого внеску в наше суспільство. Підтримуючи наших рятувальників, ми підтримуємо себе. Ми будуємо сильнішу, безпечнішу та стійкішу Україну. Ми інвестуємо в майбутнє, де всі ми можемо почуватися в безпеці, знаючи, що допомога завжди поруч.